Доброго ранку вам! Дуже дякуємо, що завітали до нас, можете сідати. Розкажіть, як ваш настрій сьогодні? Я розумію, що дуже бадьорий, тому що ну як без бадьорого настрою, виконуючи такі композиції? Правда? Прекрасно, коли бачимося з вами, тоді завжди класний настрій. Мені дуже приємно, що ви сьогодні до нас завітали. Ви востаннє були у нас, не пригадаєте, коли? Того року в складі гурту «Тенор Люкс». І буквально, тобто вже досить багато так, часу Так, звичайно, пройшло. Ми третє, як брати-трубачі, ми вже, в принципі, третій раз знаходимося. Часті гості у нас. Розкажіть, що змінилося в вашій творчості з того часу, коли ви востаннє до нас приходили? Багато чого змінилося. Змінилися і наш стиль гри, змінилися, можна сказати, багато різних факторів, тому що ми пробуємо себе вже і в джазі, в сучасному джазі, у латиноамериканській музиці, пробуємо себе вже десь в сучасній народній музиці, балканській музиці. Поступово стараємося змінювати і поповнювати свій репертуар. Також багато. Ну, а щодо класики? Виконуєте і класичні композиції, наскільки так, звичайно, я розумію? Звичайно, виконуємо, тому що якраз декілька років назад наш стиль, можна сказати, і роботи чуть-чуть змінився, тому що ми переїхали працювати в музичне училище, і там принцип такої роботи, що вона дуже різнобарвна, тому що не тільки ми займаємося викладацькою діяльністю, але й займаємося виконавською, граємо в складі оркестру, є його солістами. Звичайно, велика вдячність, можемо подякувати за те, що Світлана Іванівна Стегней дуже боліває за це училище, директор училища. Вона сприяє розвитку цьому училищу, матеріальній базі. І слава Богу, там, навчаючи студентів, працюючи, граючи з ними в колективі, ми можемо пропагувати цю музику і далі. Тобто ваше життя абсолютно повністю пов'язано з музикою? Тобто кожен день ви ще багато часу приділяєте різним заходам комерційним, де виступаєте, таким чином також заробляєте гроші. Скільки часу вам потрібно, щоб підготуватися? Скільки там, до прикладу, разів на тиждень вам доводиться виступати? В залежності від того, які є замовлення, які, можна сказати, виступи. Все в залежності від того. Але так є насичені дні у нас. Ми завжди в русі, ми завжди в репетиціях, тому що не знати, коли, де, чи то треба виступати на класичній сцені, чи то треба виступати на естрадній або на корпоративній. Звичайно, це багато часу. Це, можна сказати, і вихідні. Якщо десь немає певних виступів, тоді ці вихідні, в принципі, йдуть на репетиції. Звичайно, є замовлення, які ми маємо заздалегідь, як до яких ми готуємося заздалегідь, але є такі, які появляються, з'являються раптово, і потрібно нам кажуть, яку музику у нас відчекають, якого стилю. Звичайно, потрібно, є стандарт у нас, стандарт композиції, де ми виконуємо на різних мероприємствах, наприклад, що від нас чекають. Але є такі ексклюзивні композиції, де вони розраховані не на широкий загал публіки. І тому цим композиціям більше часу треба прилагати, тому що буває, що так, що треба інакше готуватися і більше часу на них витрачати. Так. Тобто буває таке, що замовник вам сам каже, що він хоче від вас почути. І навіть якщо ви раніше цього не виконували, вам доводиться одразу навчитися. Так, так. Це буває, звичайно, не дуже часто, але є десь такі побажання, можна сказати, замовників, що вони дійсно хотіли б чути. Так, є. Це особливо за кордоном. Наприклад, там є ряд або категорія людей, яким потрібний конкретний стиль якийсь. Ми, виступаючи за кордоном, маємо деякі зв'язки, які з таких людей ми познайомилися і з класичними виконавцями, і з джазовими, які пропагують на своїх теренах, на своїй домівці ці всі, як казати, цей стиль. І, наприклад, якщо вони зацікавлюються такими, як нам, і вони бачать, наприклад, да, яку ми музику граємо, і вони бачать, що, наприклад, цей стиль, ви, в цьому стилі вам би, наприклад, вони підкидають нам різної категорії програми. І так буває так, що от ми йдемо за кордон, наприклад, ту чи іншу там країну, Угорщину або Німеччину, і ми вже знаємо, який репертуар нам потрібно виконувати. І це не є дуже часто, але є. Тобто ви виступаєте на комерційних заходах за кордоном, чи це різні конкурси, фестивалі? Ні, це можна такого і академічного плану, і комерційного, тому що за кордоном дуже, можна сказати, розвинута і як і академічна музика, так і комерційно-естрадна музика. Тому що там дуже багато різних програм, вони роблять мікси. Тепер вже стало модно академічну музику включати в комерції. Тому дуже багато різних проєктів, дуже багато різних варіантів, міксів є. І тому таких музикантів дуже їм, можна сказати так, цікаво запрошувати і робити такі проєкти. А наскільки це для вас
прибутково. Чи доводиться зараз до сих пір вкладати в творчість, щоб щось отримувати? Творчість завжди треба вкладати, бо людина творча, вона творчості, так як у різному виді діяльності, немає меж. Якщо людина сказала, що вона вже на різному етапі своєї творчості, чи вона вже старшого віку, чи молодшого віку, якщо вона каже, що вона достигла всіх цих цілей, ця людина, можна сказати, вже зупиняється у часі. Тому що завжди це треба вкладати. Звичайно, в залежності... Ця професія робить на людину в залежності від того, вона вклала. А це в різних людей, це якби, можна сказати, по-різному. Хтось менше вклав, більше дістає, хтось більше вкладає, менше, але це все питання часу. Моя така думка, що завжди треба вкладати. Незалежно від того, якщо один час, бо у різних музикантів є, наприклад, всі бояться музиканти і великої категорії, і малої, різних діяльностей цього застою. І десь у кожного є такі періоди, але це треба переборувати і далі домагатися цього. Так, звичайно. Вкладати, звичайно, треба, тому що завжди є розвиток, завжди є люди, які, може, десь нас не бачили. Це постійно, якщо людина хоче себе продвигати, хоче себе показувати, завжди постійно треба багато налагоджувати, багато знайомств, багато різних зв'язків. І від цього, звичайно, це треба постійно вкладати. І тому, що... музика і стає від того різнобарвнішою. Чим більше у вас коло друзів, коло знайомих, які крутяться у цих сфері, тим більше різнобарвної музики і більш різнобарвних можливостей є виконавства, так? Зараз ви дует братів Трубачів Поповичів, але ви є учасниками іншого дуету. Який з'явився раніше? Ну, це фактично на базі цього дуету ми продовжуємо працювати в тому напрямку. Це той дует, який ми створили, і на даний момент він є. Просто, в принципі, це як ми його заснували, і на даний момент він є і дотепер. Ми, можна сказати, продовжуємо працювати, бо маємо ми ще колектив гурт «Тенор Люс», який ми того року також були тут. Але цей дует ми далі. Це той же самий дует, просто ми постійно щось змінюємо, щось десь якісь інновації, можна сказати, впроваджуємо, але це практично той же самий колектив. І... А як виходить у вас часу приділяти на все? Як вистачає на все часу? Ну, дивіться, так побудуємо роботу, що, от, наприклад, так музичне училище, стараємося працювати. Це все у нас в більшості по вихідних виходять ці всі мероприємства. Тому що насичена робота, наприклад, це якби ми поділили собі ці всі заняття. От, музичне училище – це у нас, можна сказати, теж одне із такої великого виду діяльності, тому що тут воно теж багато забирає часу, тому що, якщо всі знають викладачі, які працюють в музичних школах, також вони розуміють нашу роботу, тому що ми з ними тісно співпрацюємо. У них принцип роботи похожий у нас, як у нас, просто інакший рівень. Там вони працюють, мають, наприклад, викладацьку роботу і якусь, може, виконавську. Тут в музичному училищі це чуть-чуть інакший рівень. Тут і виконавська, і, наприклад, лекторна діяльність, тому що ми займаємося не тільки виконавською, викладацькою діяльністю, ми і читаємо лекції. У нас є пари, які по музичним предметам, яких ми читаємо лекції студентам, групові. Так. І дуже багато. І це все у нас, наприклад, може за один день поєднатися от, і виконавська, викладацька, і так от. Це може бути за два дні, це все може бути в різних варіантах, у різних цих. Ну, робота в музичному училищі надзвичайно цікава, і тому дійсно різнобарвна, і ми дуже щасливі, що там працюємо вже, можна сказати, третій рік, і дійсно хотів сказати, що це один із кращих закладів Закарпаття, який дає базову і, можна сказати, вищу класичну академічну освіту. І фактично після цього училища багато наших випускників є за кордоном, запрошують і в Іспанію, в Америку, Німеччину. У нас вони не тільки йдуть вчитися далі у вищі навчальні заклади України, але і запрошують, і радо чекають їх і за кордоном. І потім ми чуємо і дістаємо дуже хороші і позитивні відгуки, що дійсно училище дає дуже високий фаховий професійний рівень навчання. До речі, у нас є фотосвітлини та відео з вашої творчості, так можна сказати. Трошки прокоментуйте, коли і де це було. Ну, так це наш, можна сказати, корпоративна діяльність в Новий рік. Це також... Це цьогорічний? Так, це цьогорічне. Звичайно, це нові фотографії. Звичайно, ми тут виступаємо, розграємо людей. Ну, це фотографія, можна сказати, вже... Однорічної давності – це виступ на філармонії. Посередині це концерт викладачів.
Ужгородського музичного училища. Сергій, заслужений артист України, кларнетист Томич Ференц Ференцович, зав. Духового відділу Ужгородського державного музичного училища. Наступна фотосвітлина. Це коляди цього року. Це було проходило в атріумі Ужгородського Закарпатського обласного державного так, і ми тут колядували, приносили благу вість, можна сказати, всім працівникам. Оце також виступ філармонії. Це органний концерт тогорішній. Це така акція була зроблена, музична палітра, де ви брали участь і всі викладачі. Тобто ви ще приймаєте часто участь у акціях різних? Так. Це була благодійна акція? Ні, ну, в принципі, вона це, так, благодійна, але це фактично концерт у викладачі музичного училища. Просто ми також, всі наша цикова комісія викладачів музичного училища, ми всі виконавці, всі професійні виконавці, які як і беруть участь у сольній і в концертній діяльності. Так, тут наш директор Світлана Іванівна і заслужений артист України. Це на концерті однорічної давності. Це був концерт, присвячений вроді працівникам освіти. Він був проведений у Падівні, у Ужгороді, так. Це того року був звіт духового відділу Ужгородського державного музичного училища. Ми грали соло у дуеті з нашим духовим оркестром, студентським духовим оркестром. Так, це кожного року, тобто кожен відділ, тому що в музичному училищі дуже багато є відділи, не тільки духовий, струнний, народний. Ці всі колективи мають оркестри. І вони дають кожен рік звіти оркестрів. Багато, ну, ведеться велика пропаганда не тільки всіх видів мистецтва. І струнного, і народного, і духового. І щоб тепер такий час пішов, тому що люди зрозуміли, не тільки тяготіли і до поп-музики, але й до класичної музики, тому що вона є основна і вона є, якби, від нього, від цього йде все. І плюс у нас дуже сильно в Україні дуже популярна іменно вокальна музика, але дещо, можна сказати, позаду є інструментальна музика. От, наприклад, в Європі ці стилі, вони стараються зводитися до такого мінімуму. І ми, в принципі, хочемо пробувати, що інструментальна музика, вона також, можна сказати, нічим не гірша, ніж вокальна. Понятно, вокальна вона завжди є перша, але нам треба старатися і інструментальну музику виводити також на рівень. Так, ну, помітно, що ваше життя переповнене різними музичними подіями. Хотіла вас запитати, на початку вашої творчої кар'єри, які думки вас супроводжували? Чи знали ви, чи думали ви, надіялися, що досягнете такого успіху, таких вершин? У кожного музиканта, який поважає себе, який бачить себе у тому чи іншому колективі, чи працюючи в тій чи іншій сфері, звичайно, має надії, якщо працювати. Звичайно, ми зразу, ну, думали, чи ми будемо тут виступати. То були такі думки, да, якісь такі. Але коли людина ще до того знає, що їй до того далеко, завжди багато цих мрій, кажуться, недосяжними. Багато сумнівів. Багато сумнівів, чи людина складеться, чи воно піде, бо дуже багато є різних виконавців, які починали з великим успіхом і в радянські часи, і тепер. І це і були дуже багато, що починали з таким шаленим успіхом, потім якось перегорівали і потім за них не згадували. Але є, звичайно, це у всіх музикантів є сумніви, і в нас були. Але якось із, можна сказати, Божою поміччю, воно якось помали, але ми якось досягли треба якось працювати, рівня. Старатися, надіятися. Звичайно, це все йде важко, йде повільно, але понятно, чим для цього потрібен певний період. Тим це буде стабільніше і, можна сказати, так, увіреніше. Якщо воно десь, от, бачите і по історії, якщо воно дуже швидко приходить, воно і потім людина видихається. Так що якось це треба і до цього і дозріти, це на мою думку. Тобто у вашій творчості також були чорні смуги? Звичайно, важкі періоди? Звичайно, це не без цього. В принципі, людину, якщо от, так як на фортепіано є чорні клавіші, білі, так і наше життя, але чорні клавіші, в принципі, це є якийсь досвід певний, пройдений за життя. І, в принципі, я вважаю, що це потрібно, тому що чи музикант, чи певна людина, яка хоче досягнути якоїсь мети, вона мусить попробувати ці нюанси. Бо якщо людина не попробує певні важкі часи, вона не буде змогти оцінити хороші. А що вам допомагало проходити ці чорні смуги? Чи, можливо, люди вас якісь підтримували? Я чи думаю, ви один одного? Ну, в першу чергу, це наші батьки, тому що, в принципі, чи самі на даний момент дорогі нам люди, які дійсно підтримували нас. І можливо, якщо б не вони, може би, ми не сиділи тут, може б ми не були колективом.
І взагалі вони практично всюди нас підтримують і завжди допомагають порадами, тому що дійсно люди вже прожили життя і вони знають і також вже багато пережили ситуації. Думаю, що в першу чергу хотіло б все їм подякувати, тому що вони нам допомогли і освіту здобути, і дійсно фактично. І напевно підштовхнули саме займатися музикою. Так, і наприклад, коли десь були якісь такі чорні моменти, звичайно, є багато людей або виконавці, якщо брати нашу вузьку спеціалізацію, наприклад, по нашій частині там труба або якийсь інший інструмент. Звичайно, були багато виконавців. Да, от музикант тоді розвивається, коли він слухає дуже багато інформації, не тільки зациклюється на одній сфері або тільки на одному виді музиці. І дуже багато було виконавців, які надихали своєю грою, своїми творами на це. І так можна було сказати, якщо щось не йшло, слухаючи ці всі твори, якось сам осознавав, що я якби це і граю. І було так, що, наприклад, ще у часи училища, слухаючи якісь твори, такі якоїсь такої підвищеної складності, дуже казалося того разу, що це я, наприклад, не заграю ніколи. Але прийшов час, і ми граємо такі твори, і це вже ми дивимося вже інакшими очима на це все. Так що хотів також сказати, що ми відвідуємо різного роду майстер-класи. Є в Європі, і на Україні дуже багато, можу сказати, приїжджають багато закордонних виконавців, відомих на весь світ, і ми стараємося по мірі можливості відвідувати і за кордоном, і тут в Україні, де дійсно ці майстер-класи, вони допомагають розвиватися, як і в класичному плані, так і, можливо, у якомусь естрадному також. Є. І це дуже важливо, тому що дійсно люди приходять із великим багажем знань, і вони дійсно мають хист передавати ці знання іншим. Можна відмітити, що за ці останні 10 років в Україні, але точніше сказати, Львові і Києві, за цей невеликий проміжок часу приходили музиканти світового значення, яких знає світ. І можна дуже подякувати цим всім організаторам, які могли запросити цих виконавців, і ми мали можливість бути на цих всіх концертах. І це можна сказати, що це якби ви коло них стояли, слухали це все. Навіть були з декотрими виконавцями, ми особисто були на їх майстер-класах, грали навіть на їхніх інструментах. Uh-huh. Так що це, слава Богу, Україна піднімається на цьому рівні, на рівні цих речей, що запрошують різних, не тільки, можна сказати, естрадних, але й класичних, і джазових музикантів. Так. А, до речі, чи володієте ще якимись музичними інструментами? В принципі, ми вважаємося спеціалістами по мідним духовим інструментам. Ми викладаємо як і трубу, так і валторну. Це є ще один такий музичний інструмент, який він споріднений до труби. Але фактично, сама основа наша, якщо брати вузьку нашу спеціальність, звичайно, ми, як брати чисто виконавці, ми граємо тільки на цих інструментах, тому що, знаєте, щоб добре оволодіти даним інструментом, треба багато років. І дуже рідко, що, ну, практично, якщо братися за всі інструменти, не завжди є час. Тому що, ви знаєте, якщо брати трубу, це він, можна сказати, дуже універсальний інструмент. Не кожен інструмент володіє такими якостями. Тому що, якщо брати трубу, він як і академічний, тобто класичний інструмент, так і джазовий, естрадний, народний. На ньому можна грати практично любу музику, навіть клубну музику. На ньому, звичайно, можна грати. Ми також пробували себе в цьому, маємо навіть запис, звичайно, ми маємо запис виконання клубної музики. Так, але десь тут дуже важко опанувати всі інструменти зразу, але в принципі... Ми граємо, але є види і декілька видів труби, на яких ми граємо. Це не тільки ця основна, яку ми граємо, тому що так сталося в розвитку труби, що... Сучасний вигляд її тільки появився в другій половині 19 століття. До того часу класична музика писалася для інших інструментів. Так само, як і за кордоном поділити, музика в різну епоху гралася на різних інструментах. Наприклад, це найпоширений варіант труби, цей на даний момент. Uh-huh. Але і за кордоном, і тут вже стараються різні види музики грати на різних інструментах. Звичайно, ми граємо на декількох видах. Є спеціальні флюгельгорни, на яких граються джаз, є спеціальні маленькі труби, піколо, на яких грається класика. Так що ми практикуємо. Але це більшості. Ці інструменти, вони є універсальні. Іменно ця версія строю бес і бемоль, вона є практично використовується всій музиці, яка на даний момент можна виконувати на цьому інструменті, використовується всюди. Тобто, як я
вже зрозуміла, ви себе спробували у всіх жанрах. І всі вам підходять, як я розумію. А чи змогли б ви, чи думали ви колись, чи можете ви виконувати далі, розвиватися далі як артисти порізнь? Не разом. Ну, над цим питанням ми ще не думали, тому що, можна сказати, в нас якби ми близнюки, ми завжди йшли в ногу один із другим, виступали в місті, можна сказати, це наш і козир, як так сказати, що в нас і вигляд більшості. Ну, є, звичайно, є багато близнюків, є багато, так як на цих різних шоу, різних вокальних конкурсах, коли, наприклад, коли співає одна людина дуже гарно, а коли, наприклад, є двоє, це вже чуть-чуть інакше. Це цей весь концерт, воно додає якось інтересу, да? Воно чуть-чуть якби цікавіше виходить десь. Так що ми на цьому ще ніколи не задумовувалися, якби ми... Ми можемо це робити, але фактично так ми обрали, що ми будемо двоє, ми хотілося постійно бути в місті, грати, ми привикли один до одного, ми розуміємо один одного, у нас немає багато розбіжностей, ну, звичайно, є нюанси, але, в принципі, ми привикли, в місті нам комфортно працювати разом. Я думаю, що у нас більш-менш однаковий світогляд. Так, на даний момент ми не бачимо раз, як би ми це робили, як би це було. А там життя покаже, як воно буде, ніхто не знає, як воно буде далі. А чи бачите ви вже певні плани на майбутнє, якими вони будуть? Так, звичайно, ми б хотіли також виступати і з симфонічними оркестрами, тому що маємо бажання, є в нас і запрошення, і за кордоном також грати, і вже з більшими колективами, тому що з нами вже стараються цікавитися більш-менш такі хороші європейські, можна сказати, такі організації, які займаються дійсно, можна сказати, талановитою молоддю, цікавими, унікальними колективами. І є такі люди, які запрошують і наладжують з нами контакти. І є різні і симфонічні, де можна також грати соло з симфонічними оркестрами, можна грати з різними. Є також плануємо. Наша задача така, хотіли б ми розширити свою концертну діяльність і в більших таких масштабах, можна сказати. Але думаю, надіюся, це нам вдасться. Ми бажаємо вам успіху і дуже вдячні, що сьогодні до нас завітали. Будемо раді бачити вас і наступного разу. Дякую. Дякуємо вам ще раз. Ну, а ми будемо рухатися далі. Не перемикайте, попереду на вас чекає наш наступний гість.